31-річний Максим Пашков у спорт прийшов у 10 років. Спортом займаюся з 3-го класу. Ходили по класам, набирали групи. Це перший вид спорту, мій дзюдо був. Максим говорить, поступово боротьбу дзюдо поєднав з кулачним боєм. Чемпіонати України, от я перейшов після дзюдо на панкратіон, ММА розділ. Чемпіонати України, я виграв 3-4 підряд чемпіонати України, потрапив на чемпіонат Європи, зайняв там 3-е місце. Далі ми перейшли в професіонали. Найважчим у кар'єрі був бій з бразильцем, що проходив у Києві у 2020 році, розповідає Максим. Бразилець вже був в Україні, так як зарані приїжджають, щоб кліматизацію пройти, і виходить, що я захворів. Ну, температура в мене була от в день бою 39 градусів. За словами Максима Пашкова, стратегію того бою розробив у роздягальні. Розумію, якщо я в першому раунді не виграю, то на другий раунд мене може не хватити, тому що там 3 раунди по 5 хвилин було. Було важко, тому що температура. Вийшов перший раунд, провів, я його виграв по балам і дійшли до другого раунду. В другому раунді мені вдалося перевести поєдинок в партер і забрати спину і задушити бразильця. Перший контракт зі Збройними силами України Максим Пашков підписав у 2011 році. З 2019 року служить у Нацгвардії. Вийшло так, що можна було поєднувати спорт і службу. За це дуже дякую Нацгвардії, за те, що дали можливість таку. І при тому всьому вдається і на службу ходити, патрулювати місто і також виділяти час на тренування. Максим Пашков розповідає, рік тому показав найкращі результати у своїй спортивній кар'єрі. Рік, 2 роки назад до цієї ситуації були куча. Ми в рік проводили майже 6-7 професійних боїв. Була серія в мене з 7 боїв підряд перемоги, де я не проігрував. І я вважаю, в той час я завоював 3 пояси. 3 пояси по ММА, інтернаціональний з молдаваном бився, ММА Pro, така в нас організація була, в вісовій категорії 70 кг я там пояс виграв, і пояс Європи також. Максим говорить, багато поєдинків закінчує у партері. Мені подобається працювати руками, але дуже часто, що противник іде боротися, і в мене виходить так, що я в боротьбі закінчую поєдинок, ловлю його на удушаючий, на больовий. За свою спортивну кар'єру у 14 професійних поєдинках з ММА Максим Пашков здобув перемогу. 7 сутичок програв. У подальшому планує продовжувати поєднувати службу зі спортом. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.